Звук сирени для Олександра – це те, що супроводжує його кожну зміну. Різкі погіршення самопочуття, інфаркти та інсульти, ДТП та інші екстрені випадки. Коли потрібна невідкладна допомога, будь-яка перешкода на шляху швидкої – це втрачений дорогоцінний час. 10 минут, взагалі, по ідеї. Ну, стараємося, чим швидше, тим краще долетіти. Цього дня виклик не терміновий – за автівкою медичної допомоги автопатрульної поліції. Так, у багатьох містах України цього тижня спеціальні служби спільно виїхали у рейд, аби перевірити, чи надають водії перевагу оперативним транспортним засобам із увімкненими проблисковими маячками та звуковим сигналом. Якщо ви бачите, що наближається спеціальний транспорт, нехай це буде швидка, чи пожежники, чи це поліція, вони мають прийняти вправо і дати дорогу. Безпосередньо під час руху водії реагують по-різному і діють залежно від обставин. Відбувається це приблизно так. Маршрут прокладали таким чином, щоб охопити центр, вулиці з найбільшим трафіком та складні транспортні розв'язки, а саме проспект Миру, вулиці Шевченка, Рокоссовського, 1 травня та Любецьку. За годину інспектування доїхати до пункту призначення санітарному автомобілю не завадив ніхто. Є непоодинокі випадки, коли водії повністю ігнорують правила дорожнього руху. Бачать, що наближається спеціальний транспорт з вімкненими проблисковими маячками, але вони зовсім не дають їм дорогу проїхати. І часто такі випадки, коли водії не пропускають спецтранспорт, це коштує чиєсь життя. Як показав сьогоднішній захід, водії в Чернігові, вони дійсно чемні, вони пропускають спецтранспорт. Водій, що працює на кареті швидкої вже 3 роки, каже, за останній час ставлення і розуміння містян до спецтранспорту змінилося. Ні, хорошо, молодці. І пішоходи, і водителя уступають. Нагадаємо, перешкоджання спецавто з увімкненими світловими або звуковими сигнальними пристроями є порушенням правил дорожнього руху, за що передбачена адміністративна відповідальність і штраф у розмірі 510 гривень. Для спецслужб та людей, які потребують їх допомоги, ціна таких випадків може бути значно більшою.